Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати разом зі мною на стрімі Олег Жданов, полковник запасу Збройних сил України, колишній офіцер Генштабу та військовий експерт Олег Володимирович. Мої вітання вам. Вітаю. Традиційно наших глядачів закликаю, щоб бути у курсі усіх найактуальніших тем і мати фахову думку з цього приводу, підпишіться просто зараз, то що не встиг, на канал «Січас». Ну, а ми будемо, знаєте, з чого розпочинати. Власне, ось із якої інформації. Генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко сказав про те, що Росія цього року спробує відрізати Україну від Чорного моря і навіть більше в планах окупанта піти на Київ. Заява гучна, я її дослівно зацитую, а ви от, власне, прокоментуєте, що думаєте з цього приводу. Я припускаю все, каже Марченко, для цього у них є і сили, і засоби, і кількість. При цьому у них втратити 30-40 тисяч людей – це не проблема. Для нас це велика проблема. Що вони відійшли не просто так, акцентує увагу Марченко, просто так ніхто не відходить під час війни. Вони відійшли для того, щоб переоцінити обстановку, зробити якісь висновки, перегрупувати війська і знову піти. Тому маємо зробити все, щоб до цього підготуватися. Ризик наступу на Київ залишається. І як ви до такого прогнозу генерал-майора Марченка ставитеся? Ну, скажу так, що це дуже песимістичний прогноз, і я ставлюсь більш оптимістично. Чому? Тому що я намагаюся спиратися на факти. Давайте подивимося сьогодні на розташування сил і засобів російських військ як в Україні, так і навколо наших кордонів. Ні в Білорусі, ні в Курській, Брянській, Білгородській області на сьогоднішній день ми не спостерігаємо формування ударних угруповань з боку російських військ. Їм на сьогоднішній день вистачає особового складу і техніки, яка йде на поповнення, вистачає утримувати угруповання військ чисельністю там 450-460 тисяч на окупованій частині території України. Це Південний Схід і Крим. Це все, що ми сьогодні спостерігаємо. Бойовий потенціал чи наступальна спроможність Російської Федерації сьогодні повністю показана на лінії фронту. От це той максимум, який може сьогодні видати російська армія. От те, що ми сьогодні спостерігаємо. Так, другий місяць, навіть більше з 10 жовтня по теперішній час, особливо такі райони, як Авдіївка, Бахмутський напрямок, Мар'янський, Куп'янський, частково Ліманський, і зараз починає активізуватися Шахтарський. Но що заважає Російській Федерації сформувати ударне угруповання, допустимо, оперативно-тактичного рівня, і спробувати проломити нашу оборону на окремому оперативному напрямку? Ситуація на фронті. Вони розтягнуті по всій лінії фронту, і сьогодні вони не можуть сконцентрувати таке угруповання, яке було б здатне на одній ділянці, не втративши бойові потенціали чи наступальні потенціали на інших ділянках фронту. Тому те, що плани існують, я навіть не сумніваюся. Те, що от бачите, навіть остання заява там людини, схожої на Путіна, я так його називаю, свідчать про те, що в планах залишилося і захоплення Донецької, Луганської області в адміністративних кордонах, і створення буферної зони, так званої зони безпеки навколо кордонів цих областей. Я розумію, що за принципом, як казав колись Путін, що Росія не закінчується ніде. Я нагадаю, що і Запорізька, і Херсонська області включені в Конституцію Росії як територія Російської Федерації. Сьогодні вони окуповані там приблизно на 70, навіть більше відсотків. Тому я не виключаю, що в планах того ж самого Путіна є продовження захоплення територій України. Але на сьогоднішній день я не спостерігаю реального угруповання, яке би могло виконати це стратегічне завдання. 200-250 кілометрів глибина операції – це стратегічна операція.
От. А якщо брати по півдню України, Одеса і Кишинев, вони не будуть зупинятися на Україні. У них там і Молдова ще в списку об'єктів захоплення знаходиться, то там ще більше, там під 500 кілометрів глибина операції. От. Я не бачу просто військ, чим вони можуть це зробити. Ну от ви підвели до мого наступного питання якраз. Це питання досить часто з'являється в інформаційній площині. Що буде після переобрання Путіна на Путіна 17 березня? Якщо буде оголошена мобілізація, скільки зможуть відмобілізувати в Росії і як швидко це буде відчутно на фронті нашим Збройним силам? Скажу так, що відмобілізувати вони можуть і мільйон. Якщо будуть дуже сильно старатися, ну як мінімум їм потрібно, якщо буде оголошуватися мобілізація, є така вірогідність, що після виборів Путін оголосить, тому що генштаб російський наполягає на цьому. Ну, відповідно до даних розвідки наших і західних партнерів, що генштаб наполягає на примусовій і великій хвилі мобілізації. 300-500 тисяч вони можуть оголосити ще одну хвилю мобілізації для формування резерву існуючих угруповання військ. Але все впирається в техніку і озброєння. Так, вони можуть відмобілізувати там до кінця року поточного, допустимо, 300 чи 400 тисяч. А чим їх озброювати? Автоматами? Ну, автоматів у них достатньо. А танки де брати, а артилерію де брати. Коли Шойгу там знімає, як в традиціях Радянського Союзу, знімає стружку з директора ведучого чи основного підприємства по виробництву артилерійських систем, що вони зірвали виконання плану виробництва артилерійських систем. Сьогодні виробництво там сучасних танків фактично обчислюється одиницями в місяць і там, ну, декілька десятків в рік. Ну, цим не озброїш. А основне навантаження підприємств танкової промисловості – це ремонт та відновлення техніки, яка знаходилась на зберіганні. Так що тут ні. Я скажу так. І ще в режимі такої інтенсивної втрати особового складу і техніки, як є на лінії фронту, то дуже проблематично формування резервів, особливо укомплектування їх технікою. Володимировичу, до вас як до людини військової в мене наступне буде питання. От на чому б ви заакцентували увагу у статті головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного для CNN? В його колонці, до речі, ця стаття є так само на сайті Збройних сил України. На офіційному, вже в українському варіанті. Так, вона вже перекладена на українську. Ну, я би заакцентував увагу на тому, що треба переходити на новітню систему комплектування і постачання для Збройних сил. Те, що я зрозумів з цієї статті, що ця система розроблена, вона існує на папері, вона погоджена і одобрена нашими партнерами. І, в принципі, її можна втілювати в життя. Ну, зазвичай війна – це найліпший час для реформування будь-яких збройних сил. Чому? Тому що вона одразу визначає, що працює, а що не працює, що треба відкидати, а що можна подалі продовжувати втілювати у життя. От, це перший момент. Другий момент – це перехід на сучасні види озброєння. Знову ж таки, на високі технології і втілення в життя дистанційного способу ведення війни. До речі, це саме те, що нам пропонували влітку 23-го року наші країни-партнери. Але вони з одного боку пропонували нам, щоб ми перейшли до дистанційних способів ведення війни, натівського стандарту, будемо так казати, щоб було більш зрозуміло нашим глядачам. Всі пам'ятають ці гасла, які лунали від партнерів влітку 23-го року. Але вони забули складові цього способу ведення війни. А складові полягають саме в дистанційному ураженні противника. Це авіація, ракетні війська, артилерія,
А сьогодні, як пише генерал Залужний, він відокремлює ще один вид вогневого ураження – це безпілотники. Це сучасні технології, які дозволяють військам вести бойові дії дистанційно. І тут він одразу пропонує, наскільки я зрозумів, ешелонувати. Тобто повинен бути тактичний рівень, оперативний і стратегічний рівень. І відповідно і застосування цих безпілотників повинно бути або підрозділами ротами безпілотників, це тактичний рівень, більш вищий рівень, це на рівні, допустимо, створення окремих підрозділів щодо застосування цих дронів, це буде оперативний, і дальність у них буде там до 200-300, може 500 кілометрів, і вже стратегічний, це на рівні там окремих якихось формувань, які будуть займатися ураженням цілі там на дальністях свише 500 кілометрів. Тобто, акценти на структурі формування і забезпечення армії, акцент на втіленні в життя новітніх систем озброєння, що дасть змогу втілити новітню тактику, і демонополізація військово-промислового комплексу України. До речі, до питання безпілотників. Видання Forbes опублікувало статтю про те, що чому росіяни, от за їхніми дослідженнями, стали менше використовувати ланцетів. Ще з минулого року наші військові експерти та військовики говорили про те, що це величезний виклик для наших збройних сил. Так от у статті йдеться цій Forbes про те, що останніми місяцями кількість російських ударів ланцетами на фронті помітно зменшилася. Якщо у липні минулого року було 135 таких випадків, то в грудні минулого року, відповідно, вже 69. Пов'язують це із потужним вибухом, який стався 9 серпня минулого року на оптико-механічному заводі в Московській області у місті Сергіїв-Посад. І, власне, цей завод якраз виробляє ланцети. Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтеся із такими висновками, що щось там було порушено і тепер цих ланцетів ворог виробляє менше, чи він їх може для чогось зараз накопичувати, тому не так активно використовує на лінії фронту? Я не думаю, що вони накопичують, особливо ланцети. Чому? Тому що дрони реально сьогодні величезна проблема як для нас, так і ми створюємо таку ж саму проблему для ворога. І тому їх накопичення це може призвести до послаблення наступальних дій російських військ. Я думаю, що дійсно, і до речі, ми продовжуємо цю практику, ми змінили пріоритети, і на сьогоднішній день наші дрони намагаються вражати саме виробничий цикл. Чому? Тому що склади можна наповнити. І якщо є станки, на чому виробляти, то це не проблема. Головне – комплектуючі і далі процес виробництва і накопичення резервів. Спалимо один склад, вони накопичать інший склад, вироблять. А от якщо виведені з ладу станки, то заміну цим станкам знайти дуже важко. Сьогодні, до речі, інші там західні видання відмічають зростання обсягів товарообігу між Китаєм і Росією стосовно високоточних станків для обробки металів і інших матеріалів. Тому що Європа сьогодні вже не продасть такі станки. І країни, які підтримують санкції проти Росії, не продадуть їй такі станки. І от тут я повністю Форбсу вірю в тому сенсі, що виробництво могло впасти саме за відсутності технологічного обладнання для цього виробництва.
Ви вже згадали про Китай. Як вам заява нового китайського міністра оборони про те, що КНР буде повністю підтримувати Росію з українського питання, попри те, що, мовляв, тиск на Китай з боку Сполучених Штатів Америки та Європи зростає? Сказав він це не просто так, сказав він це під час зустрічі із Шойгу. Чи є це опосередкованим свідченням того, що у військовому плані Китай, можливо, не прямо, але буде нарощувати допомогу в Росії, і жодним чином новий китайський міністр оборони Дун Цюнь не відрізняється від свого попередника Лі Шанфу, якого вважали симпатиком Росії? Ну, те, дивіться, в Китаї не можна міністру не можна висловлювати власну думку. Симпатик він або не симпатик. Він може коливатися тільки з генеральною лінією партії, більше ніяк. А якщо він не в резонансі з генеральною лінією партії, то він просто буде страчений, викинутий спочатку з системи, а потім ліквідований в будь-який спосіб. Або просто його викинуть на вулицю, він буде ніхто і звати його ніяк. Тому, якщо міністр оборони Китаю робить такі заяви, значить це погоджено Сі Цзіньпінем. Тобто головою партії, там тоталітарний режим, там навіть газета не має права надрукувати іншу думку, яку висловлює генеральний секретар, не генеральний, вибачте, у них председатель партії. От. Та, тому це позиція. Єдине, що тут ну, такого несподіваного в цій заяві я почув, це те, що Китай фактично чітко визначив свою позицію на міжнародній арені, з якого він боку барикади. Китай сказав, що вони на темній стороні разом з Росією. Так що, можна, якщо ми допустимо, ще декілька тижнів тому казали, що є ось зла Тегеран, Москва, Пхеньян, Дамаск, то сюди можна, ну, він не має такої політичної ваги от, і впливу на хід бойових дій. І тоді ми ставили питання, що Пекін приєднається до цієї вісі зла чи ні. Сьогодні можна чітко сказати, що Пекін остаточно приєднався до цієї вісі зла. І от це постачання, ця фраза говорить про те, що Китаю вигідно підтримувати Росію на плаву, не дати їй програти цій війні, а можливо ще й перемогти. Тому що в подальшому Китай може використати Росію як важель, як підкріплення для себе в протистоянні зі Сполученими Штатами. Так що фактично ми отримали офіційну відповідь від Китаю. До речі, вони одразу ж нам виставили претензії стосовно того, що ми 14 китайських компаній, ми ввели санкції проти них як спонсорів війни проти України. І Китай вже погрожує нам погіршенням відносин між Україною та Китаєм. Так що все, тепер ми розуміємо, де Китай, яка його позиція і що нам далі робити. А от, власне, ця позиція, Китай визначився зі своєю позицією, чи є вона, знову ж таки, маркером того і підставою думати про те, що Китай буде повертати Тайвань військовим шляхом? Ні, це ще не говорить, що про що Тайвань буде повертатися військовим шляхом. Для того, щоб ми розглядати цю версію, силову версію, треба, щоб Росія перемогла в війні проти України. От тоді, так, тоді для Китаю це буде зелене світло, такий позитивний сигнал, що один переможець на боці Китаю, плюс Китай, який рахує себе супердержавою. Тоді так, тоді можна тиснути на Сполучені Штати і вплоть до того, що втручатися, Росія змогла перемогти, ну, якщо гіпотетично, да? Говорячи з точки зору Пекіну, да? Що якщо Росія змогла перемогти Україну, то чому Китай не зможе перемогти Тайвань? Разом при підтримці Росії. Тепер російська оборонка буде, допустимо, працювати на Китаї в тих же боєприпасах, 2 мільйона снарядів вони сьогодні виробляють на рік, це дуже велика цифра, плюс я не здивуюся, якщо там Тихоокеанський флот може вийти на підмогу Китаю, або там авіація вийти на підмогу Китаю. От.
Так що такий би варіант імовірний. Але поки не вирішиться наш конфлікт, то хто переможе в цій війні, а у нас єдиний спосіб перемоги – це розгром російської армії на полі бою. Якщо ми заморозимо конфлікт, то ми фактично програємо цю війну. І Захід разом з нами програє цю війну. І Сполучені Штати втратять гегемонію на світовій арені. І тоді так, це дасть оптимізм Сі Цзіньпіню для військової операції проти Тайваню. Поговоримо про допомогу наших союзників. І ось тут хочу у вас розпитати, як трактувати слова німецького міністра оборони Пісторіуса, який сказав про те, що більше не може слухати дебати про Таурус. Виступаючи у Бундестазі, він сказав, цитата, що втомився від цих дискусій, тому що Німеччина, мовляв, є другим за обсягом поставок партнером України, але вже кілька місяців усі говорять лише про ці далекобійні ракети. Чи питання поставки Таурусів, воно зараз на паузу? Якщо так, то через які причини? Скажу так, що я підтримую міністра оборони німецького в цьому питанні, що ця тема перегріта, і тут вона її ж не можна розглядати окремо від інших. Справа в тому, від інших компонентів. Справа в тому, що у Таурус для ракет Таурус потрібен носій. Це ракета повітряного базування. Наскільки я розумію, німецька сторона висловлювалася, що Су-24 буде дуже складно переробити під ракету Таурус. Якщо Storm Shadow і Scalp там мінімальна, вони потребували переобладнання, і то сьогодні ж вони працюють, як ракету програмують на землі, і літак просто є її стартовою платформою з повітря. Він виходить на рубіж, йому вказують рубіж скиду, він виходить на рубіж, скидує ракету і відвалює на базу. А вже ракета далі запускається і летить. З Таурусом там все набагато складніше. І під неї повинен бути свій носій. А це поставить питання передачі нам літаків, які спроможні нести ракету Таурус. Далі є політична складова в цьому компоненті, що ракета Таурус, вона є тільки в варіанті 560 кілометрів дальність спуску. І Німеччина не хотіла би, як і інші західні країни, щоб її озброєння було застосовано по території Російської Федерації. Дивіться, що сьогодні витворяє Путін, як він намагається втягнути НАТО у війну. Вони зараз, Державна Дума Росії буде писати листа, як этот, Ванька Жуков на деревню дідушки, Конгресу Сполучених Штатів стосовно того, що Іл-76 начебто збитий американською системою Петрі. Тобто вони хочуть звинуватити Сполучені Штати тим, що вони, хоча доказів немає, ракети у них немає. Тобто там хвостова частина повинна була залишитися, хоч в будь-якому вигляді, понівічена, але залишитися. Її немає у них, вони тим не менше. От то ж саме боїться Німеччина, це політична складова цієї ракети. І він звертає увагу те, що на сьогоднішній день Німеччина займає друге місце за обсягом постачання техніки озброєння для наших збройних сил. Тобто, питання Таурусу не настільки на сьогоднішній день важливе для нас, як постачання техніки озброєння, яке здійснює Бундесвер для Збройних сил України. Ліпше домовитися з німцями, і нехай Rheinmetall постачає нам такі батареї Skynews, як вони дали, ті самі Мардери, нехай постачають, Леопарди нехай постачають. Оце було би важливо. А ракети треба звертати увагу і упор робити на ракети сухопутного базування. Атакамс. 300 кілометрів дальність. Нам достатньо для того, щоб покрити нашу територію і не входити в конфлікт, не ставити незручне становище наших партнерів. І час, і оперативність застосування набагато вищі ракети, яка має сухопутне базування. Не треба готувати літак, піднімати його в повітря, летіти на рубіж скиду ракети і там повертатися і так далі.
Це затрати і це час. А є пускова «Хаймарс» або М-270, яка дві ракети навіть має на борту, яка виїхала в район пусків, розгорнулася, пустила ракету, згорнулася і поїхала. Все. От я рахую, що це перегріта тема, і тут ми трошки відволікаємося від основних завдань. А вже в перспективі, коли ми будемо переходити повністю, от те, що пише генерал Залужний в своїй колонці, що перехід Збройних сил України на сучасні зразки озброєння, так, тоді ми після нашої перемоги в цій війні, ми будемо ставити питання в тому числі і закупівлі або постачання нам від німецького ВПК ракет «Таурус». І ще одне питання дуже коротко. В продовження спекуляцій Росії і непідтверджених фактів про збиття Іл-76, речник Кремля Пісков говорить про те, що, мовляв, адміністрація Путіна від України запиту на передачу тіл військовополонених, які за твердженням російської сторони загинули 24 січня в літаку Іл під Білгородом, не отримувало. Це каже Пісков, і це при тому, що наша розвідка постійно наголошує про те, що Україна продовжувала і продовжує звертатися про передачу тіл Іл-76, якщо справді там були наші військовополонені. Що відбувається і скільки ще ця тема буде підігріватися росіянами? Я так розумію, що Росія буде намагатися вижити всі соки з цієї теми в тому плані, що поки їх фактично так не відправлять в далеке пішу подорож, я маю на увазі там, от ті ж Сполучені Штати зараз, подивимося на спроможності, напишуть вони цього листа в Конгрес чи не напишуть, і що відповість Конгрес? Оце може поставити крапку в цьому питанні. Якщо Конгрес напише «ідіть лісом», то на цьому все закінчиться. А поки цей спектакль не закінчився, вони будуть намагатися з нього вичавити все, що можливо. Дивіться, пройшло 2 тижні, вони підчистили всі уліки, всі докази, і через 2 тижні після трагедії вони почали збирати останки тіл, які начебто там розкидані. І зібрали 600 чимось там фрагментів тіл людей, причому навіть самі на відео показують, що не показують фрагменти, показують там фотографії татуювань. Це цілком могло бути знято з наших полонених чи з наших вбитих військовослужбовців з одного боку, а з іншого боку вони їх збирають в мусорні пакети, ці фрагменти. І ота купка мусорних пакетів не в спеціальні пакети для доказів, не спеціальні пакети, які герметично зачиняються для перевезення цих фрагментів. Є ж процедури оперативно-слідчі. І судячи з той купки пакетів, яка там показана на відео, то всі фрагменти тіл не більше там одного, максимум 2 кілограм. Вибачте, а де самі тіла, залишки? Не могло 65 тіл, як вони стверджують, розтрощити в таку дрібницю. Розумієте? І тоді питання, якщо всі ці тіла так дрібно пошматовані, то 5 тіл екіпажу, які сьогодні лежать в моргі Белгорода, і вони чому не пошматовані? Їх чому не збирають по шматочкам маленьким? Тобто, тут спектакль, і спочатку вони відкидають нашу пропозицію, ту, що висловив президент Зеленський, стосовно міжнародного розслідування. 2 тижні пройшло, вони вже наполягають на міжнародному розслідуванні. До речі, термін такий же самий, як з рейсом MH17, пам'ятаєте? 2 тижні чорні скрині знаходилися в руках росіян, і тіла загиблих на рейсі MH17, він падав з висоти 10 тисяч метрів. Але ж тіла залишилися, більшість тіл залишилися цілими. І вони їх там в моргі Донецька намагалися повитягати з них оці убойні елементи, якими було уражено ці літаки.
Так що тут, ну, Росія буде використовувати, поки її просто не пошлють такі країни, як Сполучені Штати. Олег Володимирович, щиро дякую вам за цікавий огляд актуальних подій цього тижня. Дякую, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашими глядачами. Бережіть себе, ну і до наступних зустрічей. Будь ласка, до побачення. Олег Жданов, полковник запасу Збройних сил України, колишній офіцер Генштабу та військовий експерт, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликає не забувати поширювати цей стрім, так само підтримувати його своїм лайком, коментарем. Ну і якщо ще хтось не підписався, підпишіться на канал «Свійчас», так оперативніше отримуватимете усі фахові коментарі від наших шановних гостей.